у Франції посилюють заходи безпеки напередодні футбольного матчу між збірними Росії та Словаччини. Вулиці Ліля патрулюватимуть 4 тисячі поліцейських. Також йдеться про обмеження продажу алкоголю та раннє закриття розважальних закладів. 11 червня внаслідок сутичок фанатів після матчу Росія-Англія постраждали понад 30 людей. Від травм помер вболівальник збірної Англії. Сенат Конгресу США схвалив бюджет Пентагону на 2017 рік. У документі передбачена фінансова підтримка оборонних потреб України в розмірі 250 мільйонів доларів. Таку ж суму можуть надати додатково окремим рішенням міністра оборони країни, узгодженим із держсекретарем. Президент США може скористатися правом вето щодо законопроекту. Влада Сполучених Штатів планує висунути обвинувачення дружині терориста, який розстріляв 49 людей у гей-клубі в Орландо. Як повідомляють місцеві ЗМІ, Нур Салман може звинуватити у пособництві у вбивстві. Співробітникам ФБР вона розповіла, що намагалася відмовити чоловіка від нападу, однак зізналася, що возила його до клубу, бо він хотів побачити об'єкт нападу. Рада безпеки ООН розширила мандат місії ЄС у Середземному морі. Відтепер кораблі Євросоюзу мають право затримувати судна, які перевозять зброю поблизу узбережжя Лівії, а також арештовувати контрабандистів. Шолом віртуальної реальності Sony PlayStation надійде у продаж 13 жовтня. Про це компанія оголосила на виставці Electronic Entertainment Expo, яка триває у Лос-Анджелесі. Працюватиме шолом в тандемі з консоллю. Над створенням контенту для новинки працює 230 студій.